На вулиці Черемшини ремонтують дорогу. Водіїв просять врахувати це при плануванні маршруту. Підрядник працює на локації вже кілька днів. Сьогодні тут розпочали етап фрезерування. Дорожники стверджують, процес має свої нюанси та в майбутньому впливає на якість покриття. Треба дивитися на оклони, машина постійно оклоняється в один, другий бік. Ще дуже багато різних етапів, щоб вирівняти, але ми на основі йдемо. Тобто ми робимо оклони, вирівнюємо дорогу і це. Я думаю, що все буде добре. Етап фрезерування обіцяють завершити вже сьогодні. Ділянка вулиці Черемшини хоч і є невеликою, утім важливою в транспортній розв'язці міста. Адже вона поєднує вулиці Кошового та Героїв Майдану. Дорога вже давно потребувала ремонту. Ями та нерівності доставляли чимало клопоту водіям. Поки на ділянці рух не перекривають, машини пускають у реверсному режимі. Нічого не заважає, пропускаємо, односторонній рух. Тобто ви зараз одну частину фрезеруєте, потім іншу, я правильно розумію? Да. А коли будете сулити асфальт, будуть перекривати рух чи щось? Цю одну сторону прокатають, другу. Вночі чи ні? Вночі. Роботи на вулиці Черемшини виконує фірма ПБС з Івано-Франківської області. Облаштувати тут мають не лише дорожні покриття. Вже готують місце під нові бордюри, а також обіцяють відремонтувати тротуари. Олена Крічко, Андрій Миронеску. Новини Чернівців. Телеканал Сі4.